Кілька слів про введення квотування на імпорт мінеральних добрив. Які будуть наслідки? Першим і головним наслідком буде втрата лібералізації ринку. Тобто все, що створювалося для того, щоб ринок був конкурентним, для того, щоб на ньому покращувалися умови роботи, в першу чергу для споживача, воно фактично одномоментно буде закреслено. Наразі буде створено фактично дві монопольних структури. Перша монопольна структура – це національні виробники, які знаходяться насправді під контролем всього-навсього декількох осіб. І це трошки лякає. І друге – це держава, яка за своїми умовами буде розподіляти оці самі квоти. І за яким принципом будуть розподілятися ці квоти, поки що абсолютно не зрозуміло. Але розуміючи українську реалію, ми можемо припустити, що без корупційної складової швидше за все не обійдеться. Ми всіма руками за підтримку національної промисловості. І якщо все це робиться задля того, щоб національна промисловість жила, ми, в принципі, будемо підтримувати і такі заходи теж. Але давайте якби визнаємо елементарну річ. В пості, який був приведений профільним заступником міністра, були наведені дані про те, що імпорт в поточному році навіть почав знижуватися. За рахунок чого? За рахунок більш досконалої роботи національної промисловості. Тобто національна промисловість почала конкурентними економічними методами витісняти імпорт з українського ринку. Вона отримала дешевий газ, вона отримала ще декілька речей. На наших підприємствах працюють розумні, талановиті люди, які здатні забезпечити технологію. Але держава повинна для цього забезпечити підтримку національного виробництва. Тому що без національного виробництва жоден ринок існувати нормально не може. І єдиним методом, який обрала наша держава для підтримки національного виробника, це виявляється просто взяти, монополізувати ринок і роздерибанити його. Тобто виділити якусь квоту, як по талонам в Радянському Союзі. Хочеш – бери, хочеш – не бери. Але якщо ти береш, то ти береш той товар в ті терміни і на тих умовах, на які тобі цей товар пропонують. Ось до чого все це насправді зводиться. Якщо ви хотіли досягнути ефекту підтримки національної промисловості, запропонуйте якісь більш дієві заходи. Ну, наприклад, податкова підтримка, підтримка під інвестиції, підтримка під нові проекти, підтримка під модернізацію існуючих проєктів, надання можливості завозити сировину максимально дешево або забезпечувати національну промисловість сировиною національного виробництва. Чому всього цього не було зроблено і чому було зроблено єдиний крок можливий? Це за рахунок споживача спробувати підтримати національну промисловість, мені особисто не дуже зрозуміло. І до чого це приведе? Це приведе до монополізації, остаточної монополізації українського ринку. Найближчим часом, дійсно, ціна, вона не буде високою, вона не буде підвищуватися швидше за все. Чому? Така тенденція на світовому ринку. Але в перспективі, якщо весь товар, ну дві третини товару на ринку, будуть знаходитись в одних руках і не буде допускатися будь-який альтернативний товар на цей ринок, фактично ми будемо свідками, що товар або не буде постачатися вчасно, або він буде постачатися за завищеною ціною, просто тому що немає альтернативи. В цьому суть конкуренції. Бажаючи дати підприємствам, українським підприємствам хімічним, якісь можливості для подальшого розвитку, от ви даєте на сьогоднішній момент фактично 3 роки канікул. На 3 роки ви позбавляєте українські підприємства будь-якого конкурентного тиску. Я б хотів побачити зустрічні програми. Тобто ви це робите з метою того, щоб за ці 3 роки весь прибуток, отриманий від такої діяльності, був спрямований на от такі-то заходи по модернізації, от такі-то відкриття нових виробництв, от таку от оптимізацію
процесів на самому заводі, яка дозволить знизити собі вартість, ну і тому подібне. Ну і гарантії, відповідно, що за цей час, мало того, що ціна не буде підвищуватися, не буде використовуватися на шкоду ринку, на шкоду аграрію, монопольне становище, вона повинна знизитись, вона повинна бути стабільною, зрозумілою. І за цілком прозорою процедурою всі гравці ринку повинні мати доступ до того товару, який буде пропонувати національний виробник. Тобто не буде диктату монополіста про продаж товару в ті чи інші руки. Якщо це буде відбуватися, то принаймні ці дії виправдані. Якщо ні, то я припускаю, що найближчі 3 роки ми побачимо катастрофічні наслідки для нашого аграрного сектору. Ми побачимо суттєве зниження внесення мінеральних добрив, і швидше за все ми побачимо зловживання з боку влади і, можливо, деяких посадових осіб, які будуть розподіляти, сидіти на розподілі цих потоків. Ну а для аграрія це виллється в подальші втрати.